Ще двоє поранених під час лютневих сутичок на Майдані повернулися з ізраїльських лікарень до Києва. Це Роман П'ятковський і Володимир Бондаренко. У ніч проти 20 лютого вони обидва отримали тяжкі поранення у хребет. Кілька тижнів хлопці перебували в столичній лікарні швидкої допомоги. У Романа почав розвиватися менінгіт, а Володимир пережив клінічну смерть. Українські лікарі ставили їм невтішні діагнози, мовляв, обоє будуть прикуті до ліжка до кінця днів. Але 7 березня їх відвезли на лікування до Ізраїлю. За 2 місяці на батьківщині їх зустрічають волонтери та рідні. Майже все нам вилікували, залишились трошки там такі невеличкі проблемки, але то ми вирішимо. Ну, ще трошки, як вам сказати, 70% вже зроблено, залишилось 30%. Вони дуже хороші і дійсно люди, які поставили нас на ноги, то тут би, напевно, не поставили би. Нагадаю, в ізраїльських клініках на лікуванні залишаються ще 3 майданівців. 7 вже повернулися на батьківщину.